знаєте, включите новини, що там буде війна чи війна. Включите Фейсбук – війна. Включите Телеграм – війна. Ну, що я вам можу сховорити? Це, знаєте, так як в тому доброму анекдоті, коли один священник говорив кожну проповідь лише про сповідь. Де лиш не буде, то сяде про сповідь. Ну і тут був один праздник святого Йосифа. Ну і хотіли його співбрати, щоб він щось сказав уже не про сповідь. І кажуть, отче, ти будеш очолювати службу Божу, то щось скажи добре, лиш не про сповідь. Ну та каже, та добре. Ну і почалася служба, тут проповідь, і отець каже на проповіді. Дорогі браті і сестри, сьогодні є праздник святого Йосипа в Бручниках. Хто був такий святий Йосип? Святий Йосип був столяром. А що робить столяр? Стільці, столи, лавиці і сповідальниці. І пішов знову ж таки. Говорив про сповідь. Я не знаю про війну нічого, окрім того, що і ви знаєте. А все інше нехай Господь Бог благословить. Але у мене запитання. Ми всі прагнемо перемоги. Ми всі прагнемо закінчення війни. Я вас хотів запитати, коли закінчиться війна, чи будете ви добрішими? Чи будете ви менше лукавити? Чи буде у нашій країні менше корупції? Чи буде у нас більше справедливості? Чи наші діти будуть чесніші? Чи наші вулиці будуть чистіші? Ви задавали собі це запитання? Якщо перемога заради самої перемоги, то яка ціна тої перемоги? Перемога заради перемоги? Дорогі жінки, ви варите голубці заради самих голубців? Чи любите і з'їсти, і чи любите, щоб вас іще й похвалили? Що більше любите? З'їсти голубців? Чи щоб хтось ще сказав, що які добрі? Ні-ні-ні. Якщо хтось скаже, що таких ніколи не їли, то це тоді ще найсмачніше, так? Розумієте, в чому є суть? Тоді питання. Перемога. Заради чого? Мир. Для чого? Мир для того, щоб не було війни? Чи мир для того, щоб ми стали кращими? Розумієте? Щоб ми стали кращими. Ну, на даний час у нас не дуже багато результатів. На даний час. Бо ми з вами мали першу хвилю еміграції внутрішньої. Мали ми дуже багато переселенців. Ми кажемо, що ми на Закарпатті дуже такі побожні, знаємо молитися, знаємо службу на пам'ять із закритими очима псалтирю читати, много чого знаємо. Вервиця, знаєте, у нас так працює, все як добре, як годинка тікає. Я би вам хотів задати запитання словами Святого Письма. Ісус Христос каже, по вашій любові пізнають, що ви мої учні. Скажіть, будь ласка, чи ті внутрішні переселенці, які у нас були і залишаються, чи побачили вони у нас ту любов, про яку говорить Ісус Христос? Чи ми їх притягнули тією любов'ю, що вони пізнали, що ми учні Христа? Є якісь результати? У наших церквах стало більше людей чи менше людей? Тобто
Любові в нас, значить, або менше, або немає. Або ж ви ту любов десь сховали і не признаєтеся, де вона є. Тому гасло нашої спільноти – любов матерів змінює світ. А любов приходить тихо. Тому ми молимося, щоб та любов у своїй тихості, але приносила великі плоди. А плоди любові будуть лише у терпінні. Слава Ісусу Христу!